Зараз ви подивитесь невеличкий відеосюжет. Та перед цим хотілося б зробити деяке пояснення. На вулиці зима, морозно. І в цей час в кобиляках, прямо посеред вулиці, ночує чоловік, схожий на Діда Мороза. Ми вирішили дізнатися, що це за чоловік і чи потребує він якої-небудь допомоги. Що з цього вийшло, дивіться далі. Кілька десятків років тому, коли я був зовсім маленьким хлопчиком, десь, напевно, таким, я дуже любив читати радянські газети і дивитися телевізійну передачу «Міжнародна панорама». І от в радянських газетах і в цій телепередачі дуже полюбляли розповідати про те, як на загніваючому Западі живуть звичайні прості люди. Деяких із них немає навіть житла, вони ночують на вулицях, в картонних коробках, жебракують, тобто фактично гинуть, кинуті на призволяще. З того часу минуло вже 40 років. Зараз я вже виріс, і в принципі цей загниваючий Запад прийшов уже до нас. Ти що, Оль, ти убирай фотоапарат. А що ти кидаєш? А не треба мені фотографувати. Ось, а я вас і не фотографую. Убирай фотоапарат, не треба мені фотографувати. Ось зараз ми бачимо, як буває живуть. Мне что, в технику побить? Убирайте свою технику. Давай сюда доску, Варюха. Женщина, у вас телефон работает? Да. Вызовите полицию, вот воровать пришли. Правда, кого? Вот доску воровали, и меня пытаются какие-то гадостные фотографии сделать. Да вы что? Да вы не такой вы что? Красавец быть не может этого. А чем они сейчас занимаются? Как чем? Снимают. А я им не разрешаю это делать. Ну, это наша работа. На улицах мы можем не питать, чи снимать, чи не снимать. Ну, от бачите, ви не маєте права мене знімати без моєго розрішення. Ні, ми стаття 34 Конституції України. Пошло свої статті. Зачем він украв? Він зараз повернув вам. Ви ж стирає фотографії. Ви ж кинули я в нього. Я не кинув. Мене оборвали зараз. Я вас нічого не трогав. А цей гад, він же знімає все на відео, там же ж видно. Кого ви представляєте? Я представляю газету «Ехо». Моє прізвище Ігор Філоненко. А я послав нафіг вашу газету і всі ваші опити, і всі ваші фотографії. Ви маєте на це право. Так, я маю право требувати, щоб ви все це стерли. Але ж і маю право так, і я знімати. Так ви все це стираєте, я запрещаю ті фотографії печатати в вашій газеті. Добре. І пусть верне доску. Добре. Доску він вам поверне. От прямо зараз. Тільки заспокойтесь. І стирайте. Я зараз її візьму в руки і вам поверну. Добре? А тому що ви, розумієте, ви все робили без моєго розрішення. Ви зараз займалися воровством і колдовством. І створювали мені проблеми. Добре, хорошо, ми не будемо створювати вам проблеми. Ви нарушуєте права чоловіка і нарушуєте мої лічні пространства. Ну ви теж порушуєте. Ми не будемо нарушати ваші права, добре? А какого хіру ви це робили без моєго розуміння? Ну чого ви ругаєтесь? Я ж вам не ругаюсь. А тому що ви хамством займаєтесь. Я не хамством, ви хам. І хуліганством займаєтесь. І воровством. Ви дорослий чоловік, а ведете себе. А я спеціально, я не маю права так поступати. Не маю. А тому що він без моєго розуміння. Ви людей не маєте права. Ну добре, давайте заспокоїмося. Зараз я вам... Убирайтесь вон зі своєї странної газети, зі своїми хамськими методами. Ні, я не знаю, куди це. А от туди. Я не знаю, куди це. Ну, це ви можете піти туди. Ні, я можу, от ви туди і підете. Ось такий дещо несподіваний для нас результат нашої спроби поговорити з чоловіком, який живе на вулиці. Без зайвих слів Агафон, так він себе називає, одразу вирішив палицею поганяти наших операторів. Ну, але така агресивна поведінка не означає, що чоловік не потребує допомоги. Так що, якщо у вас є чай, теплий одяг, а просто добре слово, допоможіть йому, але знайте, вести при цьому фото і відео не бажано для вашого здоров'я і вашого обладнання. Ну а ми тим часом спробуємо зайти в коридори влади і дізнатися у людей, які там працюють, що вони думають, а головне діють з приводу тих людей, які живуть на вулицях Кобиляк. Тривожила доля двох людей. Одного чоловіка, який без ніг, іншого дідуся, який тягав за собою візочок. Да. Як робота проводилася із тим, і з іншим? Так. Ну, особливо вона зайняла, скажімо таке, основне питання, це був нами перший раз він був направлений до Полтави, до наркодиспансеру, але звідти він втік. І його знайшли в городській Полтаві. В городській лікарні. Да, лікарні. І нам повідомили, що ми його забрали.
Потім вирішувалось питання, куди ж його направляти. Без його згоди ми не маємо ні в один заклад його направити. Нами була проведена робота з директором Коваленківського центру, який ввійшов в наше положення і дав згоду все-таки його прийняти. І ось коли він там знаходиться, ну це було, мабуть, два тижні, щасливих тижні, коли ми до нього телефонували, особливо Валентина Михайлівна Кінько, і він розповідав, що мені тут дуже гарно, я читаю книжки про Бога. Телефонувала до директора, і директор мені говорив, що все, я думав, коли ви його привезли, що це безнадійна людина. Але дійсно він розумний, він, ну, якби, з ним можна спілкуватися, він розуміє дуже багато речей. Але, ну, мабуть, це є такий вибір. А за дідуся можу сказати, що єдине, коли, ну, підходила до нього, і підходив і територіальні центри, і я особисто підходила, хотіла з ним поспілкуватися, запитати, чи потрібна якась допомога, чи є в нього паспорт. Він показував документи, але не сказав, чи є рідні, звідки він саме, де він вже мандрував. Ну, от коли такі йому питання задають, то він зразу стає агресивним. Але з ним була проведена робота, він пояснив, що він є кочівником. Він складає якісь літописи, тобто пише, в нього дуже багато книг. При огляді поліції, я так зрозуміла, що вони цікавилися, що знаходиться в його сумках, то ну, з'ясувалося, що там книги. І він сказав, що, ну, це коли саме цікавилися ми, хто він і звідки. Але коли діходила розмова, що чи у вас є члени родини, чи у вас хтось, може, рідний є, звідки ви саме, то, ну, він ставав агресивний і на це нам нічого не пояснює. Говорив про те, що наше місце дуже гарне, Кобиляки. Я тут побуду, якщо мені тут не сподобається, я буду мандрувати далі. Це мій спосіб і вибір життя. Тобто ми його попередили, що в нас є пункти обігріву, які працюють в лікарні. Якщо буде холодно і ви будете бачити, що ви потребуєте допомоги, то ви можете звернутися в територіальний центр, теж пункт обігріву там є, і в лікарню, де вам нададуть допомогу. Але, ну, як він сказав, що в наших, скажімо, послугах він не потребує наших послуг. В Полтаві – центр для бездомних. Щось схоже про наших кобиляцьких бездомних розповіли Валентина Кінько, яка завідує терцентром по обслуговуванню одиноких і престарілих людей, та начальник дільничних інспекторів Андрій Федоренко. Тобто, влада займається цими людьми, але якщо вони хочуть так жити, то ніхто нічого вдіяти не зможе. Доводиться з цим змиритися.